Понад 200 будинків підтоплені. Людей рятують на човнах. На деяких територіях Дніпропетровщини через весняне водопілля почали евакуацію населення. Про це повідомили у ДСНС області. Зокрема, сьогодні в Обухівці на гумовому човні доправили на сушу двох жінок, які стали заручницями води у садових будинках. Найбільше страждають зараз Петриківська, Підгороднинська, Обухівська громади та Дніпро. Там десятки приватних осель і присадибних ділянок, а також бази відпочинку, дачі, фермерські поля та дороги. І досі стоять у воді. Залишаються підтопленими у Шевченківському районі територія храму, також будівля розважального закладу «Ріо Клаб», територія закладу відпочинку «Дача Горця» у СМТ «Обухівка», 251 будинок, а саме два будинки у місті Дніпро, 216 в СМТ Курилівка Дніпровського району та 33 будинки у СМТ Обухівка Дніпровського району.